Порятунок із ями. На Житомирщині рятувальникам довелося діставати з глибокого провалля корову. Тварина пробула у пастці. Загалом понад добу вона провалилася в яму прямо на полі. Власниця намагалася самотужки визволити. Та все було марно. І лише на наступний день, коли зрозуміло, що не впорається, покликала на допомогу рятувальників. Ті за допомогою ременів та лебідки витягли корову на поверхню. Тварина була знесилена і налякана, але жива.